Мої вітання на YouTube-каналі «Сій час». Мене звати Тарас Федірко. І впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на лівобережжі Херсонщини окупанти почали створювати багаторівневу оборону. Чи зупиниться наших військових та яка ситуація на цій ділянці фронту? Чому окупанти бояться загрузнути у міських боях в Авдіївці та яка ситуація на Бахмутському напрямку? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube-канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, наразі запеклі бої тривають в районі Пойми, Піщанівки та Кримків. Як повідомив один з кремлівських військорів, воїни ЗСУ зберігають позиції у центрі Кринків і нині контролюють приблизно 10 квадратних кілометрів. Інший російський блогер заявляв, що воїни ЗСУ навели невеликі переправи для перекидання техніки через річку вздовж лінії Пойма-Кринки. Чи змогли наші воїни вже щось переправити на лівий берег, наразі невідомо. Також, як повідомляється, окупанти почали створювати багаторівневу оборону. За даними Інституту вивчення війни, ворог зміцнив оборону навколо Кринків. Примітно також те, що РФ не розміщує сили на безпосередній лінії фронту. Можливо, вони намагаються захистити солдатів від ударів артилерії ЗСУ і БПЛА. Окрім цього, ворог не став вводити у бій додаткові сили 70-ї мотострілецької дивізії та 7-ї десантно-штурмової дивізії. Їх вирішили зберегти в тилових районах або на другорядних ешелонах оборони. Однак, як зазначили аналітики, окупанти тут не створили суцільних видимих оборонних укріплень. Передбачається, що вони побудували розосереджену мережу окремих укріплень. Вони можуть бути ефективними в тому разі, якщо ЗСУ не зможуть їх виявити, що буде куди легше саме в зимових умовах. За словами керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка, на нинішньому етапі найближча ціль ЗСУ – просунутись якомога глибше на лівому березі Дніпра, щоб забезпечити сталий плацдарм і зменшити ризики того, що артилерія РФ буде пробувати витіснити українських захисників назад на правобережжя. За його словами, зараз ми дуже активно працюємо над цим. Втім, потужне угруповання ворога на цьому напрямку виявилось не зовсім здатним відреагувати на ті виклики, які стояли перед ними. Глобальна мета українських сил оборони на лівому березі Херсонщини – це захід в тил російських окупаційних військ, щоб далі рухатись на Крим. Однак важливо розуміти, що є і поточні бойові дії. Тобто важливо закріпитися і в подальшому перекидати техніку і забезпечити її вогневе прикриття. Це теж важливо для того, щоб можна було діяти в подальшому нашим підрозділам і продовжувати ці наступальні дії. За словами Мусієнка, на даний момент ми не маємо можливості переправити техніку, але перспективи того, що сюди вдасться перекинути механізовані сили, існують. Щодо реакції російської окупаційної армії на успішні дії ЗСУ на лівобережжі Херсонщини, то ворог намагатиметься протидіяти, хоч вже відчутно програє в контрбатарейній боротьбі українським артилеристам. Вони намагалися підкріпити свої сили частинами 810-ї бригади морської піхоти. Окрім цього, ворог почав розбудовувати захисні укріплення. Тобто, скажімо так, не сидить, склавши руки. За словами Мусієнка, окупанти вже провели кілька потужних контратак, намагаючись витіснити наші підрозділи на правобережжя. Там були непрості бої, але наші сили відбили ці атаки, а ворог поніс страти і був змушений відійти. Водночас, на думку експерта, не можна виключати варіант відходу окупантів з певних територій лівобережжя. Російське командування назве це перегруповування з метою виходу на краще захищені рубежі і залишення окремих районів та міст на лівобережжі. Росіяни готувалися до різних сценаріїв. Вони не очікували, що сили оборони підуть таким наступом. Вони думали, що це будуть рейди, як було до цього, що вони будуть, в принципі, відбиватися, їм особливо нічого не загрожує. І багато в чому прогавили момент висадки і бойової роботи наших підрозділів. І таким чином виявилося, що на сьогоднішній день певні рубежі їм стає все важче утримувати. Він додав, що ті повідомлення, які росіяни почали викидати в інформаційний простір стосовно підготовки до перегруповування і відходу з певних територій, це може бути правда. Просто вони зробили це передчасно. Був фальшстарт. І такий сценарій теж може розглядатися. Окупанти могли підготувати відповідне повідомлення, яке має чекати свого часу. Просто стався якийсь збій, що воно просто спливло в ЗМІ раніше, ніж це було потрібно. Варто додати, що без своєчасного та повноцінного постачання зменшується ефективність задіяних сил, які мають за ціль використати свою локальну перевагу в вогневих потужностях та живій силі, розширити плацдарм, посунути противника від місць форсування, збільшувати кількість переправ, просуватися вглиб та зменшувати рівень концентрації власних сил на один квадратний кілометр та на переправах. Але навіть за цих умов встановлення переправ є досить ризикованою справою,
адже противник має вдосталь вогневих засобів. Згадайте проблеми російських військ на правому березі, коли РСЗВ «Хаймарс» пошкодив мости та дороги на дамбі. Навіть із працюючим понтонним мостом, маючи перевагу в повітрі, російська армія опинилася в пасті і була змушена відступити. Виходячи з міркувань постійної вразливості переправ, масштабна десантна операція є ймовірно лише як частина ще більш масштабного наступу ЗСУ на південному напрямку, який би став за ціль об'єднати армію умовно в районі Токмака. В інакшому випадку, без вимушеного розпорошення сил, противник зможе концентрувати свої спроможності на протидії висадці, а наші сили на лівому березі опиняться під виснажливим вогнем противника, ризикуючи бути відрізаними будь-якої миті. Іншим фактором, який може посприяти прийняттю рішення із проведенням форсування, є передача винищувачів F-16, які зможуть значно зменшити загрозу для наших переправ, відігнавши авіацію противника від лінії фронту. Окрім цього, всі переправи потребуватимуть прикриття ППО та систем РЕП, а також швидкого ремонту. Наразі ЗСУ перебувають у фазі відновлення після літнього контрнаступу і навряд чи готові задіяти свої ресурси під таку ризиковану операцію, вже зараз послабляючи оборону. У цьому зв'язку можна підсумувати, що поки не слід очікувати збільшення інтенсивності бодай до кінця поточного року, а найбільш вдалим стане час кінця весни, початку літа 2024 року, якщо, звісно, загальна та локальна конфігурація фронту залишиться незмінною, а ми отримаємо від партнерів озброєння та військову техніку для перекриття як мінімум тієї кількості, яку було втрачено. А далі ми поговоримо про втрати ворога. Зокрема, в районі населеного пункту Кринки наші військові знищили групу загарбників. Таке відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як спершу аеророзвідка виявляє будівлю, де розташувалися окупанти, а потім по ним ударив наш FPV-дрон. Відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу М2 Центру спеціальних операцій АСБУ, які знищили російську схованку. Про це повідомила прес-служба підрозділу. На опублікованому відео можна побачити, як FPV-дрон ефектно вдарив по російських загарбників. Далі ми поговоримо про ситуацію на Мелітопольському напрямку, де, як повідомили в Інституті вивчення війни, наші військові атакували ворога поблизу Роботиного та Вербового, де ми досягли нових успіхів. Я зазначу, що звільнення цього села відкриє для сил оборони шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на трасі Токмак-Пологи. Своєю чергою просування до цієї дороги дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. Я додам, що як тільки ми зможемо звільнити це село, окупанти опиняться у невигідному положенні і, скоріш за все, будуть змушені відступити південніше до Очеретуватого і вже там обудовувати основну лінію оборони, яка і так дуже серйозна, як ви можете побачити, укріплена. Очевидно, що наші захисники не будуть брати штурмом цей населений пункт. Найімовірніше, що ми будемо його обходити і брати у кільце, перед цим прорвавши російську оборону в районі села Романівське. Однак тут все залежатиме, знову ж таки, від того, хто буде тримати оборону. Якщо це будуть мобілізовані, то вони можуть залишити позиції, коли зрозуміють, що ЗСУ беруть місто в напівоточення. Якщо ж оборону триматимуть кадрові війська РФ, то бої на підступах до населеного пункту можуть бути дуже складними. Я зауважу, що повернення контролю над Очеретуватим дасть можливість українським військовим зайти із заходу на Токмак. Адже перед ЗСУ відкриється оперативний простір з підходами до поки що окупованого міста, за яке російські загарбники наймовірніше будуть битися до останнього. Адже це місто є логістичною базою військ РФ, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. А план максимум для наших військових – це повністю перерізати сухопутний коридор від Донбасу до Азовського узбережжя. Однак поки що це для України, на жаль, вкрай важке завдання. Що стосується втрат ворога, то в цьому районі наші військові знищили російський автомобіль. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому видно, як російські загарбники, вийшовши з автомашини, намагалися збити дрон. Однак їм це не вдалося, і БПЛА спокійно знищив ціль. Відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу Shadow, які допомогли у знищенні російської SAUM-100S. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що спершу установку виявила наша аеророзвідка, після чого передала координати оператору РСЗВ «Хаймерс», який влучно з першого пострілу знищив ціль.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 46 російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було знищено один танк, ЗРК «Панцер С-1», три гармати, радіостанцію «Азар», дві станції радіоелектронної боротьби «Поле-21» та «Житель» та 8 одиниць бронетехніки. На Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, російські війська нібито просунулися на схід від населеного пункту Урожайне. Втім, у Генштабі ЗСУ не підтверджували цієї інформації. Там повідомили, що російські війська три рази атакували поблизу Старомайорського, однак успіху не мали і були змушені відступити з втратами. Крім того, противник завдав авіаційного удару в районі Вугледару. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку ворог понад 21 раз атакував у районі одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Втім, безуспішно, і окупанти були змушені відступити з втратами. Окрім цього, ворог 10 разів обстріляв з мінометів та артилерії навколишні селища. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступати з метою оточити місто. За даними об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, окупанти 23 рази атакували в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та південніше Тоненького. Втім, успіху не мали і були змушені відступити. За словами військового глядача Олександра Коваленка, в Авдіївці окупанти намагаються розповстися ліворуч від залізниці, бо не мають можливості закріпитися праворуч. Як повідомили у розвідці Естонії, російські окупанти планують оточити Авдіївку, але уникнути входу в місто. Річ у тім, що, по-перше, українські війська добре зміцнили периметр. По-друге, у більшості випадків міські бої мають затяжний і кривавий характер. Тому, судячи з усього, мета росіян полягає в оточенні Авдіївки та її гарнізону. А далі ми поговоримо про втрати ворога в цьому районі. І от якраз тут воїни ЗСУ знищили чергового російського загарбника. Відповідне відео виклав об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що прямуючи до цілі, пілот роти ударних БПЛА 53-ї окремої механізованої бригади помітив переміщення особового складу противника, після чого воїн оперативно змінив курс і направив БПЛА прямо на російського загарбника. Як результат, він став 200-тим. Військові з 53-ї бригади морської піхоти показали, як відбили чергову атаку російських загарбників на місто. Спершу російську колону зупинили наші міні-поля та оператори протитанкових ракетних комплексів. Втім, на цьому для ворога все не закінчилося, і наші воїни пішли в контратаку. Зокрема, до техніки ворога вирушив наш танк, який не дав шансів окупантам вижити. Як результат, було ліквідовано російську техніку та загарбників, а декільком росіянам пощастило добровільно здатися полон. Втім, на досягнутому наші військові не зупинилися і в районі Степового знищили групу російської піхоти. На кадрах робота воїнів 47-ї окремої механізованої бригади, які за допомогою FPV-дронів ліквідували 7 солдатів, кулеметника та снайпера. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 456 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 19 одиниць військової техніки, зокрема один танк, три бойових броньованих машини, дві артсистеми, 12 безпілотних літальних апаратів та одиницю спецтехніки російських загарбників. Я додам, що окупанти на Авдіївському напрямку переслідують кілька цілей. Одна з них – вийти на адміністративні кордони Донецької області. Йдеться про контрольовані Збройними силами України території. Нагадаю, що 30 вересня 2022 року Путін підписав указ про включення так званої ДНР до складу Російської Федерації у рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, коли ми зараз говоримо про те, що більше 50% території Донецької області контролюється ЗСУ, то це особиста поразка російського диктатора і політична, і військова. Окрім цього, Авдіївка – це частина Донецько-Макіївської агломерації, і позиції навколо неї дозволяють контролювати північні околиці Донецька, Ясинуватої, Горлівки, а також відкисну трасу М-04. Особливість населеного пункту полягає в тому, що він розташований від центру Донецька у більш ніж 15 кілометрах. Контроль над Авдіївкою дозволяє ЗСУ фактично нависати над містом, в якому тимчасово засів противник. Крім того, перебуваючи в Авдіївці, ЗСУ може тримати під вогневим контролем пункти постійної дислокації
локації, склади СБК і всю військову інфраструктуру окупантів. Через це росіяни намагаються відсунути ЗСУ від Донецька на відстань як мінімум до 30 кілометрів. Фактично під питанням стає сам факт існування так званої ДНР. Тому росіяни намагаються бити з боку Красногорівки і Водяного. Тут є коридор, який дозволяє ЗСУ здійснювати безпечну передислокацію, підвозити БК та евакуйовувати поранених. Окупанти намагаються заблокувати цей коридор і оточити наших військових. Головні зусилля російських військ наразі спрямовані на взяття Авдіївки в оточення. Для цього намагаються захопити кілька сіл, розташованих на флангах, у тому числі Степове та Бердичі. Варто зауважити, що Збройним силам України вдалося запобігти ударам по флангах російських окупантів. Це не дозволило їм просунутись та створити умови для оперативного оточення. Стосовно заяв українських експертів, що нібито Путін поставив дедлайн до 31 грудня захопити Авдіївку. Варто підкреслити, що ворогу це навряд чи вдасться, адже це місто – суцільна промзона. Самі росіяни змушені визнати, що позиції буквально закатані в бетон. Окрім того, тут розташований Авдіївський коксохім. Це підприємство було побудовано ще за часів СРСР, а отже відповідає нормам періоду холодної війни. Його бомбосховища, підземні комунікації здатні витримати прямий ядерний удар. Тому результати бойової активності російських окупантів для особового складу українських захисників не мають тих наслідків, яких би хотіли загарбники. Крім того, оборонний вузол Авдіївки створювався від 2014 року, на відміну від Маріуполя і Бахмута. Тобто тут варто підтвердити інформацію росіян про те, що Авдіївка фактично закатана в бетон. Тобто тут підготовлені оборонні позиції. Тому й не можуть окупанти взяти цей надважливий для них район протягом вже 9 років. На Бахмутському напрямку, за даними Інституту вивчення війни, наші військові продовжили наступ на південному фланзі. Зазначається, що ЗСУ атакували поблизу Кліщіївки, де досягли нових успіхів. Що стосується загарбників, то вони, за словами Олександра Коваленка, відновили хвилеподібні штурми, які не приносять ворогу нічого, окрім шалених втрат. Він додав, що в районі Кліщіївки окупанти намагалися прощупати оборону українських захисників. Також російські війська не полишають спроби діяти у напрямку Андріївки. Як повідомив начальник штабу артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Денис Нагорний, поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки ворогу частково вдалося зупинити просування ЗСУ завдяки щільному мінуванню. На один квадратний метр тут припадає до 2-3, а то й 4 мін різного застосування, від протитанкових до протипіхотних. Він також додав, що ситуація залежить від так званих м'ясних штурмів, у яких сили РФ активно застосовують бронетехніку, танки закритих вогневих позицій та тактичну авіацію. Також Нагорний уточнив, що на цьому напрямку армія РФ застосовує FPV-дрони та артилерію. Я нагадаю, що тактика наших військових тут проста – оточити Бахмут з півночі і з півдня, контролювати логістичні шляхи окупантів і таким чином змусити росіян покинути місто або здатися, якщо вони не встигнуть вийти до оточення. Проте теоретично це звучить легше, ніж виглядає практично. Бойові зіткнення на Бахмутському напрямку відбуваються регулярно. Противник тримає ЗСУ під шквальним вогнем та застосовує авіацію. При цьому ЗСУ, перебуваючи в подібних умовах, встигають не лише відбивати атаки, а й знищувати техніку російської армії. Спочатку окупанти, захопивши Бахмут, хотіли використати його як плацдарм для подальшого наступу. Там окупанти планували накопичити велику кількість ресурсу та прорвати фронт до Куп'янсько-Лиманського угруповання на північ і до Вугледарського на південь. Таким чином армія РФ планувала замкнути ЗСУ, оточивши їх з південного та північного флангів. Інтенсивні бої за кілька кілометрів від Бахмута завадили цим планам. Тому сам Бахмут тепер дається не як плацдарм, а як кінцева мета окупантів. На Лимано-Куп'янському напрямку, за даними західних аналітиків, російські війська продовжували атаки вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Креміна, але не досягли жодних підтверджених успіхів. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, ворог намагався наступати в районах Синьківки, східніше Петропавлівки та поблизу Тольського. Однак успіху не мав і був змушений відступити з втратами. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, у районі Куп'янська на Синьківку тиснуть підрозділи 25-ї та 138-ї окремої мотострілецької бригади. Вони мають завдання захопити панівні висоти на цій ділянці фронту. Втім, їхні штурми поки завершуються провалом. Як повідомив Коваленко, в цілому ситуація на Лимано-Куп'янській ділянці щодо наступальних спроможностей ворога не змінюється. У них є кількість, але серйозне питання до якості, а саме комплектації, яка б дозволила ефективно наступати. Цей важливий чинник виявив себе минулого літа, коли вони так само активно полізли на Лиман, Борову та Куп'янськ, зазнавши в результаті серйозних втрат і практично не маючи досягнень. Коленко додав, що на цій ділянці фронту силам оборони доводиться важко, оскільки ворог, не маючи наступального потенціалу, використовує людський ресурс в необмежених кількостях.
Також я хочу розповісти про те, що з початку 2023 року союзники передали Україні близько 1250 одиниць бронетехніки, в тому числі танки «Леопард 2А» і «Челленджер», БМП «Бредлі» і «Мардер» та іншу важку бронетехніку. Та попри таку кількість, РФ все одно переважає Україну в темпах постачання на фронт важкого озброєння. За останні 10 місяців союзники передали Україні приблизно 61 «Леопард 2А», 150 Т-72 «Твердий», 14 «Челленджер 2», понад 10 «Леопард 1», 31 «Абрамс» та 10 «СТРВ-122». Таким чином, в середньому в місяць на фронті опиняється 28 танків, тоді як РФ відправляє на лінію зіткнення за цей час 100 танків. Як повідомили українські осінт-аналітики, за 10 місяців окупанти змогли виготовити понад 300 танків Т-72Б, щонайменше 100 Т-80, близько 60 Т-90 та 50 Т-55 та 70 Т-62. Що стосується БМП, то тут окупанти також нас переважають в кількостях постачання цієї техніки у війська. За майже рік партнери передали ЗСУ 40 АМХ-10, 196 Бредлі, понад 40 Мардер та 73 СВ-90. Таким чином, в середньому на фронті опиняється 35 БМП, коли РФ за той же час відправляє на лінію зіткнення приблизно 100 бойових броньових машин. За 10 місяців вони змогли виготовити 100 БМП-1 та 2, 10 БМП-3, а також БМПТ-Термінатор. Подібна ситуація спостерігається із гарматами, САУ, РСЗВ та снарядами. Майже у кожній з цих ланок РФ має суттєву перевагу. Відтак, за останні 10 місяців західні партнери передали Україні 19 САУ «Цезар», 38 М109 та 8 «Арчер». Таким чином, в середньому на лінії зіткнення опиняється 7 самохідних артилерійських систем, тоді як РФ постачає свої війська 50 САУ. За майже рік російське ВПК змогло виготовити 120 ВС-1 «Гвоздика», 100 «Акацій», 50 «Тюльпанів» та понад 150 ВС-7 «Піон». З гаубицями та ж сама ситуація. За даними українських осінт-аналітиків, нам передали 60 гармат М777, 25 Д-30, 36 Л-118 та М119. Тобто на фронт в місяць прибуває 13 гармат, на відміну 200 в окупантів. Мова йде про Д-20, Д-30, МСТА-Б та Гіацин. З РСЗВ ситуація взагалі плачевна. За майже 2023 рік партнери нам не передали жодної установки, тоді як РФ змогла виготовити 23 РСЗВ. Мова йде про ТОС-1А, 150 РСЗВ «Град» та 80 БМ-27 «Ураган». А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.